Про новий виборчий закон з відкритими списками та про інші новели виборчої системи розповів 29 травня у Чернігівському дискусійному клубі «Експертна думка» колишній голова Комітету виборців України, а нині народний депутат Олександр Черненко. Під час зустрічі на тему імплементації реформ в українських реаліях нардеп висвітлив основні аспекти законопроекту, який поряд з іншим розглядатиме Верховна Рада. У липні народні депутати повинні вже ухвалити новий виборчий закон в цілому. Він стосуватиметься виключно місцевих виборів. Нагадаємо, що такі вибори відбудуться 25 жовтня цього року. Олександр Черненко повідомив про те, що 28 травня закінчився термін реєстрації законопроєктів щодо місцевих виборів. Народний депутат наголосив, що який би проєкт депутати не прийняли, між ними досягнута коаліційна угода, яка передбачає, що на місцевому обласному рівні мажоритарної системи не існуватиме, вона залишиться поки що тільки в селах і селищах. Таким чином у виборах зможуть брати участь лише партії, але виключно за відкритими списками. Вибори голів міських рад проводитимуть у два тури, але у тому разі, якщо між ними буде розрив більше, ніж 20%. Якщо різниця між двома кандидатами менше 20%, то мером обирається, звичайно, той, хто набрав найбільшу кількість голосів. Якщо законопроект, про який розповідав Черненко, Верховна Рада проголосує, то виборці отримують бюлетень, якому проставлятимуть галочку не за партію, а за конкретного кандидата, що представлятиме конкретну партію. Олександр Черненко стисло характеризував і новели інших законопроєктів, які внесли на розгляд Верховної Ради депутати. Кожний із таких проєктів, як зазначив депутат, має свої мінуси і плюси. Більшість законопроєктів передбачають норму, яка надає можливість виборцям відкликати свого депутата у разі необхідності. Народний депутат Черненко порівняв норми вітчизняного виборчого законопроєкту з тими, що вже діють в деяких європейських країнах. І про якісь плани і перспективи, якщо ви знаєте, вчора закінчився термін реєстрації законопроєктів про місцеві вибори. Група, яку я очолював, робоча група по розробці закону про місцеві вибори, підготувала досить серйозний ґрунтовний закон, який ми вчора внесли, 18 депутатів, я більше розкажу про нього. Єдине, що сьогодні може певним чином цей процес зупинити або перенести, це, ну не дай Бог, але все може бути, це запровадження воєнного стану. Ви знаєте, під час воєнного стану вибори не проводяться. Якщо ситуація буде розвиватись так, як вона є, ну навряд чи буде воєнний стан введено, але ситуація може мінятися кожен день, і це може бути, власне, якщо буде ескалація ситуації на Сході. Хоч в коаліційній угоді написано аж до районного рівня, але вже ми, коли з експертами сіли, порадили, зрозуміли, що ну, не зовсім у нас розвинуті партії в районних рівнях, або навіть, якщо ми говоримо про міські ради, ми теж в тому законопроєкті, який ми вчора зареєстрували, ми сказали, що вибори за пропорційною системою проводяться, відкритих списків проводяться до місцевих рад великих міст. Чому великих міст і що таке великі міста, я розкажу. Тому що є в Львівській області місто Унів, формально має статус міста, 800 виборців. Місто Морсин – 4 тисячі виборців. Ну, які відкриті списки можуть бути при такій, там все в Гунові одна дільниця, розумієте? Тому ми виходили з того, поділили міста на великі і малі. Що таке велике місто? Це від 90 тисяч виборців. Чому від 90 тисяч виборців? Тому що логічно було там 100 взяти, як таку більш цифру зрозуміло, але наприклад, обласний центр Ужгород – 97 тисяч виборців, ста немає. А проводити в одних обласних центрах вибор з одної системи, а Ужгород, який, в принципі, є обласним центром, за іншою, теж логіки, ну, немає тут особливої логіки, тому ми опустили цю планку до 90 тисяч. А таких великих міст у нас, крім усіх обласних центрів, ще порядка 15. Тобто не більше 40 50 міст в нас відносяться до великих. Це там Кривий Ріг, Біла Церква, Маріуполь і всі зараз не згадали.
Чернігів як обласний центр, з вас, по-моєму, там 200 тисяч плюс-мінус, да? Більше виборців, відноситься до великих міст. Тому тим законопроєктом, який пропонує наша група, вибори до міської ради тут відбудуться за пропорційною системою відкритих списків. І вибори міського голови, є ймовірність їх проведення в два тури, якщо переможець не буде визначений в першому турі. Тому от така от ситуація. Тому я так уже плавно перейшов до роз'яснення нашого закону. Може, хтось вже з ним ознайомився, хтось в Фейсбуці була коротка презентація. От тільки сьогодні він з'явився на сайті Верховної Ради. Я буквально кілька тез. Міські ради великих міст і обласні ради проводяться за системою відкритих списків. Що це означає? Це означає, що місто ділиться на округи. Округи досить великі. Я думаю, таке місто, як Чернігів, буде порядка 4-5 округів, які і в кожному з них партія, тобто партія висуває загальний партійний список кандидатів, з якого формуються так звані окружні списки. З цих самих кандидатів. Але ми знімаємо гостроту конкуренції. Як у нас буває? У нас кандидат перемагає, вночі швиденько штаби роблять паралельний підрахунок голосів з дільниць. Інший кандидат, який вложив там сотні тисяч, мільйони в округ, дізнається, що він програє переможцю 100 голосів чи 200 голосів, залежно там, куди це вибори, яка. Що робиться? Все, дзвонять своїм людям на дільниці, затягуємо підрахунок, не підписуємо протоколи, псуємо бюлетені, ставимо ще одну галочку, нам треба на кожній дільниці там зіпсувати 10 бюлетенів і таким чином поміняти результати виборів. І це призводить до того, що підрахунки затягуються на тиждень, і всі ці конфлікти, і інфаркти, і все це як у нас на виборах. Сьогодні кандидат, який програв, зайняв друге місце, але він все одно стає депутатом, це відразу знімає цю гостроту і безкомпромісність боротьби на мажоритарці. Окей, програв, але все одно отримав мандат, тому що певна підтримка голосує. Наступна проблема, яка вирішується. Рівень представництва виборців у відповідній раді. У нас при одномандатній мажоритарній системі часто буває, що переможець набирає 15% голосів і стає депутатом, тому що всі інші набрали ще менше. І такі принципи, прецеденти були. Що це означає? Що виборців в раді представляє депутат, який отримав 15% голосів. Відповідно, 85% виборців голосували за іншого. А представляє той. Якщо в нас в Раді будуть представляти один набрав 20, другий 15, третій там 10, то відповідно вже представництво виборців в Раді буде сумою їх відсотків, і воно набагато збільшить. Тобто інтереси виборців, які будуть представлені відповідній місцевій Раді. Тому ми пропонуємо саме таку багатомандатну мажоритарку. Вибори мера в два тури, все зрозуміло. Якщо кандидати, жоден з кандидатів в першому турі не набирає 50% плюс один голос, проводиться другий тур. Це було раніше у нас колись. Але ми ще такі, оскільки ми розуміємо, що другий тур це витрати бюджетних коштів зайві і так далі, ми ще одну таку новацію ввели. Якщо різниця між першим і другим місцем більше 20%, навіть за умови, якщо жоден з кандидатів не набрав 50, другий тур не проводиться. Тому що занадто явний, очевидний розрив між першим і другим місцем. Тобто, на практиці означає, якщо кандидат набирає 48%, а другий набирає 25%, різниця більше 20%. Ну, зрозуміло. Хай він не набрав 50, але його перевага очевидна. Якщо кандидат набирає 48%, а інший 35%, різниця менше 20%. Ну, хай йдуть у другій турі, доказують, хто з них краще. Це стосується виборчих систем. Да, вони нові для нас, вони не прості, але якщо ми говоримо про виборчу реформу і перехід до відкритих списків, ми колись маємо це зробити. Ми вже 10 років відтягуємо зміну виборчого законодавства під приводом, що люди не зрозуміють, люди запутаються і не здійснюємо реформу. Реформа – це завжди щось нове, це незвичне.
І, очевидно, в першій короткій перспективі будуть виникати проблеми. І вони виникають, і в багатьох країнах було. Але нам треба пройти цей шлях. Ну, очевидно, буде кількість, наприклад, недійсних бюлетенів у нас більше, ніж зазвичай. Не там 1-2%, 3-5%. Погано-погано, але обрання рад за скомпрометованою корупціогенною існуючою змішаною системою, я вважаю, набагато гіршим, ніж ми зараз підемо на цю реформу. Тут завдання всіх нас, політиків, громадських діячів, журналістів, влади, кандидатів. За той стислий термін, у разі, якщо такий закон буде прийнятий, я ще про це розкажу, все-таки максимально провести широку, зрозумілу просвітницьку кампанію серед виборців, що міняється спосіб голосування, і навчання членів комісії має бути відповідне. Я думаю, що разом не треба просто, знаєте, так зневажати наших людей, недооцінювати, що вони не зрозуміють. Ну, в Польщі розуміють, при Балтиці розуміють, то я думаю, що попробуємо все-таки донести це до наших людей. Є там певні ще інші новації в цьому законі, основні я вам розказав. Як тепер буде розвиватися ситуація? Сьогодні зареєстровано 4 законопроекти про нових законопроектів про місцеві вибори. Всі вони називаються з відкритими списками. Хоча я не хочу аналізувати кожен з них. Більшість, крім нашого, все-таки там питання відкритих списків і назва є маніпуляцією. Вони там десь більш прихована мажоритарка, та як законопроект «Батьківщини», там більш все-таки під назвою відкритих списків насправді пропонують закриті. Тому, якщо ми хочемо цю реформу, то ми вже тільки ще на етапі розробки свого законопроекту, над яким, я нагадаю, працювали кращі експерти українські. КВУ, ОПОРА, Інститут виборчого права, АЙФЕС, там Юрій Богданович Ключковський, Олексій Кошель, Ольга Айвазовська, Іван Радченко, це Андрій Магєра. Це ті прізвища, які, в принципі, ні в кого не викликають сумніву щодо їх компетентності в виборчих питаннях. І ми вже розуміємо, ми врахували більшість рекомендацій ОБСЄ з попередніх виборів. Ми врахували рекомендації Венеціанської комісії, які нам давали. Тому, в принципі, я як експерт вам скажу, що цей закон є найкращим. Не тому, що я один з авторів, якщо навіть подивитися на нього збоку, найкраще. Як вирішить Верховна Рада? Ви знаєте, сьогодні я більш оптимістичний, ніж ще місяць тому, що така система може бути підтримана. Перше, всі розуміють, що це виконання коаліційної угоди. Всі розуміють, що це дуже позитивний буде сигнал нашим західним партнерам щодо реформи, тому що виборча реформа є і в угоді про асоціацію, виборча реформа є в багатьох переліках українських зобов'язань перед Європою. І оскільки в нас з реформами сьогодні не густо, чим є похвалитися, давайте говорити чесно. Якісь реформи почали робити, але ще не закінчили, якісь і не починали. А тут, в принципі, можна показати доволі таку успішну історію і показати, що реформи це роблять. Безперечно, є ризики, і я їх усвідомлюю, що це ускладнить проведення виборів і створить певний хаос на дільницях. Це головна пересторога у всіх, які ніби і хотіли би проголосувати за цей закон, але от бояться, що це буде певний негатив. Будемо говорити, будемо переконувати. Я думаю, на наступному сесійному тижні у нас буде комітет відповідний в середу, який розгляне всі закони, які є, і, можливо, в четвер вже винесуть в зал першого читання. Я не знаю, як в понеділок на Погоджувальній раді вирішать, так і будемо працювати, але виборчий закон нам змінити треба до кінця цієї сесії, тому що у нас з кінця літа, початку вересня, вже офіційно стартує виборча кампанія.